Податкові новації набули чинності в Україні з 15 березня 2022 року. Вступив у дію закон України номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період воєнного стану. Так, зміни торкнулися підприємців, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Збільшено поріг для перебування на спрощеній системі оподаткування для юридичних і фізичних осіб усіх форм власності, крім азартних ігор, крім діяльності, які проводяться з реалізацією підакцизних товарів, страхової діяльності, банків, ломбардів, кредитних спілок. Значить, поріг збільшено до 10 мільярдів гривень. Ставка податку буде становити 2%. Податковим звітним періодом для цих платників вважається квартал. І сплачувати вони єдиний податок будуть авансовим внеском до 15 числа кожного місяця за попередній місяць. Аби обрати третю групу платника єдиного податку, треба до кінця березня подати заяву в електронній формі до контролюючого органу. І тоді перехід буде з 1 квітня. Платники першої, другої групи єдиного податку можуть не сплачувати єдиний податок. Але при можливості закликаємо платників сплачувати і підтримувати наші Збройні Сили і виконувати свої податкові обов'язки. Тимчасово з 1 березня 2022 року і до припинення воєнного стану та протягом 12 місяців після фізичні особи-підприємці, особи, що проводять незалежну професійну діяльність та фермерські господарства, мають право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати єдиний внесок за себе. Разом з тим роботодавці, у яких є наймані працівники, які були мобілізовані при умові за те, що вони їм нараховують заробітну плату, єдиний соціальний внесок їм буде відшкодовано державою. Передача пального на Збройні Сили не вважається операцією і не оподатковується ні акцизним податком, ні податком на додану вартість. Значить, звільняється від оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Благодійна допомога учасникам бойових дій, також мешканцям, які мешкають на території, де ведуться бойові дії, а також звільняється нецільова благодійна допомога постраждалим внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Благодійна допомога, яка перераховується лікарням і на спецрахунки, які відкриті Національним банком України на потреби ЗСУ, включається повністю у витрати підприємцям. Крім того, надано право неприбутковим організаціям здійснювати і допомагати Збройним силам України, незалежно від того, які види діяльності у них прописані в статуті. Податкові новації торкнулися і операції з паливом, що наразі на часі. Через зниження податкових ставок очікується найближчим часом зниження цін на усі види палива. Звільнення від оподаткування акцизним податком, тобто нуль ставку, за пальне, дизельне пальне, скраплений газ. Крім того, на ці види палива запроваджено ставку податку на додану вартість у розмірі 7%. Передбачено звільнення від податку на додану вартість при ввезенні на митну територію України засобів індивідуального захисту, тобто бронежилети, каски, ліки, тощо, воно звільняється від оподаткування податком на додану вартість. Електронні сервіси податкової служби працюють. Звітність можна подавати через електронний кабінет у робочі дні з 8 до 18 години. Таке обмеження по часу запровадили для захисту прав платників, збереження і захисту даних надання електронних сервісів прийому електронних документів від платників податків.